живота вічно приставшимся рабати у брата нашого, Євгена, Андрія, Клавдію, Євдокію, Віктора, Олександра, Василя, В'ячеслава, Валерія, Іоанна, Олексія. Архієпископа Харківського і Полтавського Ігоря, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди мені повсякчас і навіки вічні. Зайсі прископські священичі деяконські монашичі, повік незабутніх князів гетьманів, козацтво і стрілецтво наше, вікоповних фундаторів і доброчинців святого храму цього, братство, сестрицтво і всіх парафіян святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди нині повсякчас і навіки вічні. Алілуя! Підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Спочилого раба Божого, блаженної пам'яті новоприставлено Євгена, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. У мене таке відчуття, що ми всі сьогодні осиротіли. Ми втратили, ніби батька втратили. Він займав в Україні те високе місце, котре ніхто не займе. Він колись сказав про те, що Василь Стус був на тій висоті, займав те високе місце, де в нього не було конкурентів. Отак і це місце Євгена Свистюка
залишається тепер вакантним. Але я впевнений в тому, що його дух, його твори, його міркування, його філософські і його літературні есеї, його виступи записані на диктофони, на відеокамери, зафіксовані в книжках, і вже доростає те нове покоління, котре здатне прийняти його науку, здатне буде читати оті книжки такі, як «Блудні сини України», як «На святі надій». Якось, коли ми відзначали десятиріччя перепоховання Стуса Литвина і Тихого в 99-му році, він у будинку вчителя, від якого сьогодні ми будемо і ховати його, сказав, що прапор має силу, коли його несуть. Уже є покоління молодих людей, котрі здатні нести прапор Євгена Сверстюка. Царство йому небесне і вічний спокій. Хай буде впевнений в тому, що Україна, за котру він поклав своє життя, є і прибуде вовіки. Останній рік я був дуже дружній з Іваном Олександровичем, часто приходив до нього радитися над виданнями різних книг. Я в Полтаві започаткував таку серію «Просвітницька книгозбірня» і радився з ним щодо цих видань, авторів. Це була людина рідкісної доброти і рідкісного розуму. Я от в церкві стояв, і весь час в мене в очах це його погляд дуже добрий і глибокий, дуже гострий, але не осуджуючий, а дуже добрий. І він був із тих, знаєте, хто не зігнувся перед московською окупацією України, московським окупантом. Такий і світличний був, такий і чорновіл був. І це біль і печаль завжди буде в нас усіх жити, хто знав цих людей. Але найкращим пам'ятником Євгена Олександровича буде те, якби молодь читала все ним написане ним. І Тарас Шевченко «Понад часом», і «Блудні сини України», та навіть і Іван Котляревський «Сміється». Це я її розповсюджував, цю роботу в часи російської радянської окупації. От. І багато інших творів, і не тільки його. А й Чорновола, і Світлично, і Руденка. Тоді ми збудуємо такий собор, собори душі у нас самих, які будуть непідвладні будь-яким життєвим бурям і будь-яким окупантам. Я думаю, що всі, хто думає, хто хоче жити по совісті, весь час будуть звертатися до постаті Івана Сверстюка. Його значення для України просто неоціненне, як і всього цього покоління. 60-ників.
не знаю, чи ще народяться такі люди. Мабуть, народяться, але, мабуть, пізніше. Поки що нація ще видає з себе героїв, але потужних мислителів, які б несли християнський світогляд, такий необхідний в сучасній Україні, поки що, ну, є Маринович у нас, скажімо так, Мирослав, але такої постаті, як Сверсюк, поки що український народ не народив. Надіюся, що в майбутньому народяться такі люди. Любив його шалено і багато його людей любило. А крім того ж, от я зрозумів, чого він їздив аж з Лівобережжя, він живе на Лівобережжі, аж сюди у церкву. А в цій церкві, я належав до Київського патріархату, він належав до автокефальної церкви, але був дуже толерантний до всіх, дуже толерантний. А сьогодні я стояв і зрозумів якусь особливу глибинну простоту цієї церкви, особливу службу в цій церкві. Вона йому, він же ж був з тих християн, практикуючих, справжніх християн. От, і тут, видно, відчував особливий молитовний стан. Так що ця церква теж, мабуть, стане українською історією, буде згадуватися. Я думаю, буде багато досліджень про творчість Сверсюка. Підростає молодь, видно по всьому. Важливо, щоб вони дізналися про цю постать. Він стояв і чекав. Янголи, янголи мій. Дякую.